Про порятунок життя через гру. У Кропивницькому надзвичайники влаштували для дітей пізнавальну забаву «Обирай безпеку». У сімейному розважальному центрі гуртом із малечою рятувальники пригадали правила пожежної безпеки та розгадували загадки на безпекову тематику. Після чого дітвору вчили виявляти підозрілі вибухонебезпечні предмети та показали засоби радіаційного та хімічного захисту, якими користуються надзвичайники. Крім того, дітлахи приміряли на себе протигази та інше захисне спорядження рятувальників і потренувались на манекені робити легеневу реанімацію. Найактивніших гравців ДСНСники відзначили дипломами та символічними подарунками.